проблемою, те, що стосувалося минулого року діяльності Перлини Гір, зокрема, щодо лунки, не чула таких відгуків, щоб діти тікали. Візьму собі на замітку. Дякую, що ви мені про це сказали. Значить, от масово діти тікали з Перлини Гір через, відповідно, недостатню організацію їхнього дозвілля і через низьку матеріальну базу закладу. Звичайно, я ще не могла прослідкувати, тому що, я кажу, тільки з 14 травня приступила на посаду, але одне із моїх завдань – це підняття і взагалі така будь-яка ділянка роботи потребує досить чіткого, скрупульозного аналізу. Те, про що ви сказали. Коли дасть Бог нам здорово, щасливо закінчити зміну, першу, ми зразу аналізуємо, бо там у нас діє чи 3 чи 4 зміни, ми не будемо говорити про повну діяльність закладу взагалі і ставити на ньому штамп. Що погано заклад працював, чи дуже добре працював, нам треба аналізувати позмінно. І, звичайно, в кінці кожної зміни такий аналіз буде проводитися. Чому так відбувалося? Який відсоток дітей не хотів добути зміну? Які причини? Те, що вихователі, які працюють з дітьми, не зуміли зацікавити дітей, що був недостатній контроль забезпечений. Звичайно, одне із моїх головних завдань – проаналізувати цю ситуацію і, звичайно, її виправляти.